Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, і з вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Шістсот студентів і роботодавців взяли участь у конференції «Файне IT-2019». Тернопільські студенти-історики передали львівським військовим 7 маскувальних сіток. Чемпіони світу з кікбоксингу серед аматорів Михайло Стриєшин і Владислав Касіян повернулися до Тернополя. Конференція «Файне IT-2019» відбулась у Тернополі в Українському домі «Перемога». Це захід для студентів, викладачів, роботодавців в сфері інформаційних технологій та програмістів. Участь у ньому взяли близько 600 осіб. На заході 20 IT-компаній України представили вільні вакансії, проєкти, якими займаються навчальні курси. Оксана Гайдук – керівниця тернопільської філії однієї з IT-компаній. За її словами, потребують 50 фахівців. Ми створюємо робочі місця для студентів. Для студентів, які не володіють унікальним досвідом, головне – бажання працювати і заробляти. Потрібно обробляти зображення моєї компанії, яка займається, яка приймає участь у створенні штучного інтелекту. І тому ми запрошуємо студентів також прийняти в цьому участь. Представники одного з банків України презентують прилад для IT-клієнтів, який дозволяє вимірювати розумову активність. Прилад, так називаємий MyFlex, який дозволяє вимірювати рівень мозгової активності. Це безпосередньо гра, яка дуже популярна серед IT-фахівців. Вони залюбки міряються силою своїх думок, діляться враженнями і, як бачите, ажіотаж. Студент Роман Климів вдруге бере участь у цій конференції. Хлопець тестує свою розумову активність. Головне – сконцентруватись на одній якійсь певній думці. І, треба думати про щось складне. Чим складніше якісь твої процеси в мозку, тим вищого результату ти зможеш добитися в цій грі. Я сюди прийшов просто з одногрупниками, бо минулого року також тут був, відвідував ці заходи. Загалом тут просто цікаво та просто, щоб, можна сказати, бити вільний час. Загалом тут цікавіше, ніж просто сидіти в кімнаті гуртожитку. 12 спікерів протягом 3 годин представляли доповіді та презентували власні компанії. Перший спікер – начальник управління стратегічного розвитку Тернопільської міськради Юрій Дейнека. Він розповідає про використання IT-технологій у місті. Отримання виглядів, довідок, дозволів чи записів в дитячий садочок, школу чи інструменти електронної демократії, те, що сьогодні дуже популярно, електронні петиції, електронні консультації і багато інших ресурсів, які сьогодні стали надзвичайно активними і через які саме наші мешканці висловлюють свої точки зору, свої пропозиції. У Тернополі конференція «Файне IT» відбувається із 2017 року, розповіла новинам заступниця керівника тернопільського IT-кластеру Лілія Заревена. За її словами, цей захід є платформою для обміну досвідом між фахівцями цієї сфери. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 7 маскувальних сіток площею 210 квадратних метрів передали студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету військовим 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка дислокується у Львові. До Львова поїхали 50 студентів-істориків, де їм провели екскурсію у воєнно-історичному музеї Західного оперативного командування, розповів викладач історичного факультету Володимир Кіцак. Більше в сюжеті Богдана Буденчука. Плете сітку із одногрупниками першокурсниці історичного факультету Ірина Білоскурська. Приблизно, якщо ми збиралися, наприклад, цією групою, то за один вечір ми могли сплести цілу сітку. Технологію нам показав наш викладач Кіцак Володимир Миронович, і ми захопилися і вирішили йому допомагати, адже це дуже добра справа. Це аудиторія музею. Крім експонатів, тут студенти плетуть та зберігають сітки. Про технологію виготовлення сіток та де беруть тканину розповів доцент кафедри історії України та археології Володимир Кіцак. Технологія проста. Сітку основу ми купуємо в Харкові на єдиному українському підприємстві, а тканина у нас два джерела. Перше, цього року нам дуже поміг Теребулянський деканат Греко-католицької церкви. Вони зібрали десь близько тони тканини. Це простирадла, наволочки, підіяльники. І все це ми біле, йдуть на білі маскувальні сітки, а це, яке кольорове, ми, власне, в мене на подвір'ї кожного року літом фарбуємо. Тобто береться фарба,
сіль, сода, ще деякі інші хімікати, 4 здорових 40-літрових каструлі, і там ми акуратно цілий день, або й 2, або й 3, як коли вийде, ми їх варимо. Друге джерело тканини – це Залішицька швейна фабрика на Дінентиї і Підволочиська швейна фабрика. І ті шиють військову форму на замовлення Міністерства оборони, а відходи тканини, власне, обрізки дають нам, і вони чудово вплітаються в сітку, вони мають відповідне забарвлення, і в результаті у нас виходить така собі непогана плямиста сітка. Несе сітку до автобуса студент першого курсу Іван Лебеденко. За його словами, вага однієї сітки – 25 кілограмів. На одну сітку залежить від кількості чоловік, яка плете. Якщо кожну секцію плете по 3 чоловік, то можна за день сплести. Студентів супроводжує професор кафедри історії України Іван Зуляк. Він приніс 10 кілограмів меду для військових. Чоловік у 2015-2016 роках був кулеметником 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на сході України. Бачив майже повсюди, де дислокувався наш батальйон, бачив сітки, які були сплетені нашими студентами, руками наших студентів. Це, звичайно, десь трошки так воно надає певного такого драйву, можна висловитися, воно дає підтримки. Першокурсник Віктор Поночовний разом із студентами інших курсів везе сітки до Львова. У програмі має бути екскурсія до музею 80-ї бригади, ну а потім довільна програма. Будемо гуляти по місту, по різних закладах, по різних пам'ятках. Крім сіток, студенти закупили на 3000 гривень інструментів, ножиці по металу, військом для побудови окопів і бліндажів. О 9-й годині студенти вирушили до Львова. В 11-й годині студенти передали військовослужбовцям маскувальні сітки. Їхні сітки допомагають нам в реальних бойових умовах маскувати техніку, яку не видно ні з квадрокоптерів, ні візуально не видно, і яка допомагає нам в веденні бою. Для студентів провели екскурсію у воєнно-історичному музеї Західного оперативного командування. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. З 2015 року студенти історичного факультету педуніверситету сплели 281 сітку, а це 8400 квадратних метрів, повідомив Володимир Кіцак. Підготовчо-судове засідання, на якому мали розглядати відміну доплати за музичну спеціалізацію школи-ліцею номер 21, перенесли. Позов на виконавчий комітет Тернопільської міськради подала Надія Прийдун. Вона мати двох дітей, які навчаються у цьому освітньому закладі. Причина перенесення – слухання справи, відсутність відповідача виконавчого комітету Тернопільської міськради. Про це повідомила суддя адміністративного суду Оксана Мартиць. Головуючий суддя Мартиць, секретар судового засідання НОАС. Суд з таких врахувань обставин справи ухвалив у зв'язку з наявкою представника відповідача відкласти підготовче засідання. Після реорганізації його створили як загальноосвітній заклад з поглибленим вивченням мистецьких предметів. Перед тим він був закладом мистецької освіти. Так, мистецька освіта, вона підпорядковується управлінню Міністерства культури, керується іншими законами. Відповідно, ну, там зовсім по-іншому структура і розвиток закладу йде. Цей, що створили заклад, він не передбачає ніякої батьківської плати. Рішення не чинне. Задним числом платити 12 грудня прийняли, нас зобов'язали з 10 чи з 1 жовтня оплачувати батьківську плату. Батьківська плата взагалі не сформована, тобто ми не знаємо, що вона йде на отримання і розвиток закладу і взагалі. Це, подаючи позов, ми керувалися як законом про позашкільну освіту, законом про освіту і Конституцією України. А Тернопільська спеціалізована школа імені Гарети, згідно свого статуту, засновником якої є Тернопільська міська рада, є закладом загальної середньої освіти. Фактично відбулася відміна понять. Якщо розмір плати в мистецьких школах можуть бути встановлені, оскільки вони є закладами позашкільної освіти, то в загальній середній школі таке погодження розміру плати не може відбуватися, оскільки це не є закладом позашкільної освіти. Фактично на цьому і ґрунтуються наші позовні вимоги.
На засідання прийшов представник управління освіти і науки Тернопільської міської ради Андрій Вівчар. Дати коментар він відмовився. Наступне засідання у цій справі, за словами судді Оксани Мартиць, відбудеться 7 листопада о 12 годині. Члени виконавчого комітету Тернопільської міськради торік вирішили, що за музичну спеціальність школи-ліцею номер 21 батьки мають доплачувати. Тому, за словами Надії Прийдун, вона 29 травня цього року подала позов на виконавчий комітет Тернопільської міської ради. 20 студентів та викладачів Тернопільського національного економічного університету взяли участь у музично-театралізованому проєкті «Якби не війна». Це музична вистава про російсько-українську війну. Представили її сьогодні в актовій залі університету. Подробиці в сюжеті Анжели Шови. Зараз на сцені демонструють відеоролик, у якому студенти Тернопільського національного економічного університету читають вірш Алли Бінцаровської «Я не мовчу, коли йде війна». Війна за владу, за авторитети, за гаманці, яких немає дна. Якщо ти любиш свою країну, ти любиш її по-справжньому, і неважливо, хлопець ти чи дівчина. Сценарист та режисер-постановник Алла Бінцаровська розповіла про сюжет вистави. Дія відбувається на сході нашої країни, на передовій. Після важкого бойового дня наші бійці збираються біля вогнища і мають такі душевні бесіди, згадують, хто як потрапив на передову. В основу сценарію покладені реальні історії про реальних людей. Ми черпали інформацію з літературних видань часів російсько-української війни, з інтернет-джерел, з поезії на тему війни. Сьогодні ми показуємо суто для наших студентів, для нашої молоді, але якщо будуть бажаючі, звичайно, хочеться показати для старшокласників міста і, можливо, навіть для районів нашого краю. Оксана Корзун-Омеляш, яка виконує роль Оксани, каже, репетиції тривали понад 2 тижні. Її героїня – дівчина, яка поїхала на фронт за коханим. Андрій, це ти? Оксанка. Їх розділили по різних підрозділах, і вони кілька місяців не бачилися, і такий тривожний момент саме на виставі, коли цілий тиждень вони взагалі не спілкувалися, не могли вийти на зв'язок, і на виставі вони зустрічаються після того тижня мовчання. Такий доволі трепетний момент, всі радіють за нас, і хеппі-енд, можна сказати, наш особистий. Часу було небагато. Насправді вся основна робота проробилася індивідуально з кожним актором, тому що читаючи текст, ми маємо можливість роздумувати над тим, що ми говоримо, чого ми це говоримо. Роль військового без імені виконує працівник відділу гуманітарної освіти та виховання економічного університету Юрій Дзюла. Своїми словами, дійсно вперше одягнув військову форму. От і воно, знаєте, як одягаєш військову форму, зовсім інші відчуття, і не можна вже просто бути байдужим, не можна вже просто там посміхатися чи ще щось. А воно дійсно ти переймаєшся. А коли ще знаєш, який ти маєш текст розказувати, ти дійсно живеш цим, і ти робиш все можливе, щоб це було правдоподібно і показано на сцені. Навіщо ініціювали музично-театралізований проєкт «Якби не війна», розповіла Світлана Сорочинська. Проєкт заплановано з метою національно-патріотичного виховання молоді, щоб кожен відчував себе потрібним цій державі, щоб кожен небайдуже відносився до ситуації, яка сьогодні надзвичайно складна в нашій державі, і щоб кожен перейнявся дійсно любов'ю до рідної землі, до друзів, до родини, до коханих. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Військову форму для вистави надали у Тернопільській артбригаді, повідомила Алла Бінцаровська. До Тернополя повернулися спортсмени Михайло Стриєшин і Владислав Касіян, які стали чемпіонами світу з кікбоксингу серед аматорів WKA – Світової асоціації кікбоксингу. Чемпіонат проходив з 9 по 13 жовтня в місті Свідниця у Польщі. Участь у ньому взяли 600 спортсменів з 50 країн. З переможцями сьогодні спілкувалася Світлана Лазорик. Це спортивний зал, де 4 рази на тиждень тренуються чемпіони світу з кікбоксингу Михайло Стриєшин і Владислав Касіян. Перед чемпіонатом наші тренування зазвичай проходять набагато жорстче, ніж раніше. Кількість тренувань збільшується, ми тренуємося 2 рази в день, для того, щоб довести своє тіло до піку форми, щоб на змаганнях було легше адаптуватись до суперників і організм не так виснажувався. Найважче мені дається фізпідготовка. Тобто тренування на виносливість, тобто кросфіти,
12 раундів на мішках, 12 раундів в парах. Владислав Касіян займається кікбоксингом з 9 років. Мама відвела мене в палац спорту до Олександра Валентиновича, щоб я по дворі просто собі не ганяв і не займався нічим. І почав займатися, кожен день тренувався. Потім з'явились перші змагання. Відбув я перші змагання я своє виграв, мені ще більше почало сподобатись. І так кожен з часом от почалися результати. Поїхав на чемпіонат України, потім поїхав от зараз на чемпіонат світу, виграв чемпіонат світу і далі плануємо покоряти нові вершини. Михайло Стрієшин почав займатися кікбоксингом у 19 років. Каже, що планує перейти з аматорського спорту в професійний. В аматорському спорті велика кількість захисту. Тобто ви приймаєте участь на змаганнях, вас одягають в шоломи, в защитні спеціальні фути на ноги, для того, щоб не нанести багато травм вашому опоненту. Вже більш в професійному спорті це все відсутнє. Ви виходите тільки в одних рукавицях, в капі і боксируєте. Доказуєте, хто кращий. Тренує спортсменів старший тренер Тернопільської області з кікбоксингу Олександр Дульнев. Він також їздив з вихованцями до Польщі на чемпіонат світу. В розділі серед дорослих, в розділі К1 Стрєшин Михайло, в вагій категорії до 76 кг, став чемпіоном, перемігши трьох суперників, спочатку з Німеччини, потім з Польщі, потім з Іспанії. І юніор наш, 16-річний, який виступав у розділі «Фул контакт» 16-17 років юнаків, переміг двох бійців і ставши чемпіоном світу також. Це були перші, це наші, ці два наших спортсмена, вони ще не брали участь у світових європейських таких першостях. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Кікбоксинг – це поєднання боксу і східних єдиноборств, розповів старший тренер Тернопільської області з кікбоксингу Олександр Дульнев. За його словами, цей вид спорту виник вперше в Америці у 1966 році. В Тернополі він з'явився у 90-х роках минулого століття. З 2012 року тернопільські спортсмени здобули 19 нагород на світових і європейських чемпіонатах. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку UA Тернопіль. До зустрічі!